Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 серпня. Сьогодні у випуску. Сумщина посилено готується до опалювального сезону. Глухівські рятувальники не дали згоріти міському ринку. На Лебединщині у селі Штепівка відкрито пам'ятний знак українським героям. Сумщина посилено готується до опалювального сезону, аби з приходом холодів обійтися без газу. В Успенці та Слободі, що на Буринщині, активно замінюють старі котли на твердопаливні. Скільки це коштує та яка з того користь – далі в сюжеті. На подвір'ї Успенської школи дров, як ніколи, бо ж готуються до зими без блакитного палива. Раніше мали в арсеналі газовий котел та запасний твердопаливний. Нині ж повністю переходять на дрова. Сам котел і його установка – 92 тисячі. І переваги цього котла в тому, що набагато дешевше. У нас до того року був газовий котел, і ми топили газом, і підтоплювали другим котлом. Теж набагато дешевше йшло дровами. Опалювальний сезон на газу для цієї школи обходився у 140 тисяч. Дровами майже в половину дешевше. Але окрім плюсів, в такій заміні є й мінуси. Дрова – є дрова, газ – є газ. Чисто. Були і шторки, були і квіти. А при цьому у нас вже і сажа з'явилася, і важче працювати. Котел встановили, дровами запаслися майже на весь сезон, а це 320 кубів. Тепер міскують, куди їх ховати, бо ж лежать просто неба. Возять деревину із Путивля. Готовність школи до зими на власні очі приїхав побачити губернатор. Це приклад того, що якщо є бажання і є нормальне розуміння справ, які відбуваються в країні сьогодні, і є роботящі люди, які з розумінням до цього відносяться, це приклад того, що тут на сьогоднішній день абсолютно незалежна школа від російського газу. Аби таким могла тішитися кожна сільська школа та лікарня, обласна влада виділила на райони майже 15 мільйонів. Буринщині дісталося 500 тисяч. Частину витрат беруть на себе місцеві фермери. На території району на сьогоднішній день планується 12 об'єктів перевести з газового опалення на дрова, на твердоопаливне. На сьогоднішній день вже 4 об'єкти виготовлені котли, були заплачені спонсорські кошти. Ми розуміли, що на сьогоднішній день 1,5 мільярда йде на АТО. В країні війна, і ми знаходимо спонсорські кошти для того, щоб підготуватись до зими. Твердопаливний котел почали встановлювати і у Слобідській лікарні. Сподіваються впоратися за місяць. Значна площа лікарні і витрати по газу дуже великі. І з ситуацією, що з можливості, так сказати, фінансової і газової обмежень дещо будуть, було вирішено поставити котельню на твердому топливі, що значить скоротити фінансові розходи, ну і забезпечити якусь стабільність роботи і надіжність роботи лікарні. Ця лікарня обслуговує майже 3 тисячі пацієнтів. Окрім того, в палатах тимчасово живуть біженці. Як вам тут? Хорошо. Хорошо? Да, хорошо. Всього вистачає? Всього вистачає. Та найголовніше, аби з приходом зими вистачало тепла. Відтак, окрім котлів, замінюють вікна, утеплюють дахи та фасади. Як справляються із цим в інших районах, покаже зима. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Якою буде ціна за проїзд у маршрутках – топ-тема тижня. Рішення виконкому про її підвищення підтримують далеко не всі. Серед таких і депутат міськради, заступник голови обласної організації партії розвитку Андрій Грек. Він та його однодумці категорично проти 3 гривень за проїзд. Амбіції перевізників розуміють, але разом з тим переконані – в сьогоднішніх реаліях таку ціну сумчани не потягнуть. Натомість пропонують владі активніше замінювати маршрутки тролейбусами. Саме головне, треба думати в першу чергу про людей, о тому, що рівень життя зараз не настільки високий, щоб робити таку плату за проїзд. Некоторим людям приходиться робити 2-3 пересадки, щоб добратися до пункту назначення. Тому я думаю, що зараз це не до часу, не до місця підвищення тарифів.
Глухівські рятувальники не дали згоріти міському ринку. Днями у районному центрі сталося загоряння будівлі торжища. Вогонь загрожував його знищенням. Але завдяки злагодженій роботі місцевих пожежників вдалося запобігти значним руйнуванням. Охоронець помітив пожежу запізно. Полум'я встигло охопити складські приміщення будівлі і перекинулося на покрівлю. На приборкання вогню рятувальникам довелося залучити 24 чоловіки особового складу та 4 одиниці техніки. Одночасне з гасінням проводилася евакуація матеріальних цінностей. Пожежникам вдалося зупинити поширення вогню. Аби повністю приборкати пожежу, знадобилося більше 30 тонн води. Як наслідок, врятована більшу частину будівлі міського ринку. Причина загоряння та збитки з'ясовуються. Водій мікроавтобусу з Дніпропетровська вирішив помити своє авто на березі Псла. Зробити це йому завадили співробітники міліції, але той, у свою чергу, намагався звинуватити правоохоронців у вимаганні хабара. Міліціонери заскочили чоловіка, як то кажуть, на гарячому, з відром та щіткою у руках. У своїх поясненнях водій написав у протоколі, що оперативники вимагали з нього хабар у розмірі 100 гривень. Та трохи заспокоївшись, порушник вирішив відмовитись від своїх слів. Є претензії до міліції, там у вас є розумовність? Ні, що розумовність? Я все написав там. Да. Ну, це в порядку защиты, то есть работал инстинкт против милиции. Ну, да? Я все там пояснил. Ну, деньги написал. Действительно спрашивали с вас? Или что? Командир, я все написал. Ну, подождите, я на то и командир. Никто ничего не спрашивал. При складанні адміністративного протоколу за порушення правил благоустрою в місті Суми водій автомобіля надав на завідомо неправдиві дані відносно діяльності працівників міліції Державної служби охорони, звинувативши їх у вимаганні хабара. Якби водій не відмовився від звинувачень, то йому довелося б відповідати іще й за наклеп. А так тільки штраф у розмірі близько 700 гривень за забруднення річки. За матеріалами сектору зв'язки з громадськістю МВС України у Сумській області АТВ. Велику партію наркотичного зілля затримали у Шосткинському районі. Працівники Державної інспекції зупинили мопед, який перевозив близько 5 кілограмів макової соломки. Працівникам ДАІ, які чергували в одному із сел Шосткинського району, здався підозрілим мопед «Сузукі», що був без номерного знаку. За його кермом знаходився 28-річний житель районного центру та його 27-річний пасажир, який тримав поліетиленовий мішок. Під час перевірки хлопці нервували. Як виявилося, недаремно у мішку знаходилася речовина, схожа на макову соломку. Працівники ДАІ викликали слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала факт перевезення наркотичної речовини. Відкрито кримінальне провадження. Водію мопеду та його пасажиру загрожує тюремне ув'язнення на срок до 5 років. На Лебединщині у селі Штепівка відкрито пам'ятний знак українським героям. Селяни разом з депутатами заклали алею слави патріотам України. Ціна свободи, підкреслив депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй, страшно завелика. Але іншого шляху у прагненні українців бути вільними немає. Ближче до півдня центр Штепівки людніше. Тут відкривають пам'ятний знак українським героям. Хвилина мовчання. Підняти прапор України надано право батьку загиблого сумчанина у зоні АТО. Білі безкінечні страждання, те, що відчувають рідні і близькі, які поховали своїх братів, чоловіків та синів. А водночас гордість за свою країну, яка має стільки патріотів, свідомих і мужніх людей. Сьогодні Україна має унікальну ситуацію, коли ми маємо героїв минулого, яких ми не знали, бо ми живемо в інший час. Але разом з тим ми маємо живих героїв сучасності, на яких будуть рівнятися і сьогоднішнє, і майбутнє покоління. Ми українці, ми добрі люди, це правда. Але ми ті люди, які, як нас починають розворушувати, зупинити оцю нашу якусь велику силу, яка дає нам до життя велику потугу, вже ніхто не зможе. Так що тримаємося разом. Нарешті урочистий момент. Пам'ятний знак відкрито. До нього несуть численні квіти. Штепівці ледь стримують сльози. Це ж горе велике, батько. Дуже важко. І страшно, і важко. Ну, не знаємо, що ще нас жде. Ну, будемо думати, щоб наруче, все наруче, щоб було. Це дійсно страшна жертва, але вона варта того, щоб ми жили в незалежній Україні, щоб ми жили в вільній, найкращій країні в світі. Якщо звернули увагу, то пам'ятник поставили біля дитячої площадки, щоб коли наші діти гралися, то вони також підростали і знали про цей день. Ну, це жертва велика. Все, бо розплачусь. Депутат Сумської обласної ради Микола Полілуй, який допоміг у створенні цього пам'ятного знаку, переконаний, це моменти суцільного єднання заради майбутнього, заради свободи і обов'язкового миру.
ціна свободи, наша відповідальність, да, перед тими, хто сьогодні її виборює. І якщо казати, який ми пам'ятник сьогодні не поставили, це є об'єднання наших думок. Треба цінувати цих людей, тих, хто йдуть захищати, цінувати тих, хто сьогодні працює навколо перемоги. І об'єднуватись навколо перемоги, навколо України. Навколо пам'ятного знаку всім миром заклали алею слави патріотам України в надії, що цей парк зростатиме під мирним небом вільної і незалежної країни. Лесь Мусяченко, Сергій Митенко, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтеся на АТВ.